Всім привіт. Зараз я буду замінювати масло в передній ступиці. Зараз буду знімати колесо, щоб тут все не задріпати маслом. І буду тут замінювати масло. Буду заливати собі отаке Азмол Т17 і сюди Т17. І от таке от Т17 теж в мене є. Ну, воно одинаково, я думаю, так що тут різниці немає. Так що подивіться зараз. От розібрав я кришечку. Оцю. Ось тут солідол був залитий. Странно. Ну нічого. Я зараз його витру. Не знаю, що там всередині, звісно. Зараз я його витру тряпочкою і буду дивитися, що далі там в мене буде. Солідолу.